Доброго ранку, знову кажу глядачам Інтера. Ми продовжимо розповідати вам новини п'ятниці. У студії Анна Панова. У Латвії загасили резиденцію президента. З вогнем рятувальники боролися майже всю ніч. Пожежа виникла пізно ввечері. Дах Ризького замку охопило полум'я такої сили, що його було видно за кілометри. Тисячі перехожих зібралися навколо, щоб відзняти це відео на мобільні телефони. Пожежі присвоїли найвищий рівень складності. З вогнем боролися 10 бригад. З осені минулого року у цій історичній будівлі ведеться ремонт, тож ані президент, ані інші співробітники резиденції не постраждали. Утім, під час гасіння цього полум'я один із вогнеборців отруївся чадним газом. Досі невідома причина загоряння. Серійного квартирного злодія затримали у Львові. Починаючи з минулого року, 35-річний чоловік, який уже відбув покарання за крадіжки, обчистив 28 квартир. Гроші, ювелірні вироби, мобільні телефони та ноутбуки – це те, що грабіжник найчастіше виносив із помешкань. Зайшов додому, квартира взломана, двері взломані, в квартирі безпорядок повніший, всі речі розбросані, телевізора нету. Я одразу моментально позвонив. Награбоване у той же день відносив до ломбарду, а отримані гроші витрачав на наркотики. Чоловік обкрадав квартири як у місті, так і в області. Та днями правоохоронцям вдалося спіймати його на гарячому. Злодієві загрожує до 6 років позбавлення волі. Уряд Канади готується до евакуації 100 тисяч людей. Протягом наступних днів свої оселі залишать мешканці міста Калгарі. Саме воно найбільше потерпає від потужних повеней. Стихія піддає випробуванню захід країни. Стрімкі потоки води зносять автівки і цілі будинки. Розмито дороги та мости. У скелястих горах почалися суви. Через це влада перекрила рух по трансканадській магістралі. Міні-торнадо. Так французькі ЗМІ охрестили сильний вітер, який за 10 хвилин наробив страшних збитків. Ось зруйновані будинки, поламані дерева та навіть електроопори. 80 людей втратили свої домівки, а сотня пожежників допомагає місцевим впоратися із наслідками стихії. Я бачив, як велика чорна хмара суне просто за мною. На щастя, мені вистачило часу, щоб дістатися додому і зачинитися до того, як почало трусити. У Мумбаї всім миром виходжують слониху. Біджлі, що в перекладі з хінді означає блискавка, просто впала на вулиці. Місцеві припускають, що вона не витримала шалених навантажень. Власники змушували біджлі виступати на весіллях та просити милостиню. У поважному віці слонисі 58 та ще й з надмірною вагою тварина зараз у дуже поганому стані. Активісти спеціально для біджлі викликали ветеринара, він намагається знову поставити її на ноги. Вони так поспішали до Бекхема, що подавили один одного. Щонайменше семеро людей, у тому числі поліцейський, отримали травми у тисняві під час візиту футбольної зірки. У Шанхаї Девід Бекхем відвідав університетську футбольну команду. Аби хоч краєчком ока побачити світову легенду, люди перелазили через колючі паркани і жодні перепони не ставали їм на заваді. Через тисняву навіть довелося скасувати заплановане тренування, а всіх травмованих забрали до лікарні. Я чув, що кілька людей отримали поранення, серед них навіть один офіцер. Їм я надсилаю свою любов, сподіваюся на ваше швидке одужання і думаю побачитися з вами якомога швидше. Дякую усім за теплий прийом. Як це – сидіти у папамобілі перед багатотисячним людом? Тепер знає і 17-річний Альберто Ді Тулліо. Підліток із синдромом Дауна був на загальній аудієнції у понтифіка. Після церемонії папа Франциск помітив, з яким захопленням хлопчина дивиться на його машину. Довго не роздумуючи, запропонував застрибнути у папамобілі, навіть посидіти на передньому сидінні. ЗМІ припускають, що такому везінню посприяла і футболка підлітка – аргентинською збірною з футболу. Адже всім відома любов нинішнього папи до цього виду спорту. Тим паче сам Франциск родом із Аргентини. Мрії здійснюються. Я бажаю вам якнайчастіше переконуватися у цьому. Ми знову зустрінемося о 9:00. Ці півгодини з вами проведе Ганна Гомонай.